Ідемо далі. Новини з-за кордону. У ЄС перевірятимуть туристів по-новому. Рада Європи схвалила рішення про створення європейської системи туристичної інформації та авторизації. Громадяни інших країн, які хочуть виїхати на територію Євросоюзу і не потребують для цього віз, мають заповнити онлайн-форму. Їхні дані автоматично перевірятиме база Інтерполу. Отриманий дозвіл буде чинний 3 роки. Послуга коштуватиме 7 євро. Очікують, що система запрацює до 2021 року. У такий спосіб хочуть зміцнити безпеку країн ЄС та запобігти нелегальній міграції.